привіт, друзі. Усім привіт. Це ранок у великому місті. І тут така справа. Я прочитав, у Ємені роблять каву з пшеницею та сухим імбирем. Уявляєш? Ну, це звучить насправді як повноцінний завтрак, але ж, на мій погляд, дуже-дуже пряний. Ага, тобі не догодиш. Спонсор показу – Амбасадор. Друзі, важко догодити українській Верховній Раді, тому що вона напередодні не проголосувала за звільнення міністра закордонних справ, голови Міноборони та голови Служби безпеки України, як цього вимагав Володимир Зеленський. Яка доля чекає на ці відомства? Хто може їх очолити? Що взагалі-то коїться в країні? Відповіді шукала наша Роксолана Влох. Верховна Рада відмовилась звільняти за поданням президента України Володимира Зеленського очільників ключових крісел в уряді. Напередодні постанови щодо звільнення міністра закордонних справ Павла Клімкіна, міністра оборони Степана Полторака та голови Служби безпеки України Василя Грицака не набрали достатньої кількості голосів депутатів. До слова, Степан Полторак заявив про свою відставку 20 травня, в день інавгурації президента Зеленського. Ще тоді він попросив нового главу держави звільнити його. Я з великою повагою ставлюся до конституційного права новообраного президента України визначитися з міністром оборони, права на зміни і права запропонувати нового очільника оборонного відомства. Тому одразу після того, як він склав присягу народу України і вступив у посаду верховного головнокомандувача, я прийняв рішення і подав рапорт на відставку, розуміючи всю відповідальність, що покладається на міністра оборони. Він також додав, що готовий допомагати новому керівництву Міноборони, якщо його знання та досвід стануть у нагоді. От міністр закордонних справ Павло Клімкін оголосив про рішення піти у відставку ще раніше, рівно місяць тому, 7 травня. Тоді ж він повідомив і про свої плани на майбутнє. У мене є дуже багато різних ідей, і я сподіваюся їх реалізувати. Тому я йду вперед, йду в політику, йду до Верховної Ради України. Звичайно, з командою, з якою я поділяю цінності, принципи, емоції та бачення, як іти далі. Все інше потім. Вже після того, як у Раді голосування про відставку провалилось, Павло Клімкін в інтерв'ю одному з українських телеканалів заявив, що не буде йти у відпустку до позачергових виборів, які, нагадаємо, мають відбутися 21 липня. Та наголосив, що завжди готовий допомагати і співпрацювати. Та чому Верховна Рада так категорично відхилила подання президента про відставку міністрів та глави СБУ? За словами представників фракції «Блок Петра Порошенка» та «Народного фронту», депутати відмовились голосувати через те, що президент не представив кандидатур на заміну. Однак експерти впевнені, що насправді ситуація, яка склалась, цілком очікувана. Ну, це зрозуміло було ще після провалу закону про вибори, що ця Верховна Рада в певних питаннях, особливо в кадрових, не буде підтримувати ініціативи Зеленського. Багато причин, давайте не забувати, що Верховна Рада складається з конкретних фракцій, з конкретних людей, так мовити. Да. Більшість є у БПП і у Народного фронту. Да. Якщо вони проти чогось, то вважайте, що ніяких варіантів провести щось не буде. То логічно абсолютно, якщо вони проголосували, тобто не проголосували за відставку уряду, що вони всі інші голосування будуть провалювати. Експерти кажуть, що дії парламенту цілком зрозумілі. Якщо парламент не йде на зустріч, то потрібно просто дочекатися позачергових виборів, поборотися за місця своєї партії у Раді, а вже тоді вносити кадрові зміни та законопроекти. Це стратегія відкладених рішень. Вони будуть ухвалювати кадрові рішення, які стосуються узгодження з парламентом і з урядом, тоді, коли з'являться новий парламент і новий уряд. Це стратегія. Це не якісь там обіцянки. Кому що обіцяти? Є, до речі, інша проблема. Дефіцит кадрів. У них немає своїх кадрів, готових кадрів. От, зокрема, на губернаторські посади. Я не знаю, там по міністру оборони, ну по міністру закордонних справ, в принципі, було відомо, що Пристайка буде висуватися на цю посаду. Зрозуміло зараз, хто може висуватися на посаду керівника Служби безпеки України. Є поки питання, інтрига по генпрокурору, але очевидно, що Луценко вони не хочуть зберігати.
І справді, ще наприкінці травня почали ширитись чутки, що постійний представник України в НАТО Вадим Пристайко готовий очолити Міністерство закордонних справ, якщо отримає таку пропозицію від президента Зеленського. Але які кадри команда Зеленського бачить на інших посадах? Є дуже багато груп впливу в самому оточенні Зеленського, це логічно. І вони до сих пір знаходяться в стані такого поборювання, конкуренції, звичайно, так. Розуміємо, що сказати, яку позицію. Розумієте, кожна фігура, якщо це не технічна якась, да, якась невідомий, там, ну не знаю, поставити на міністра, я сподіваюся, до цього не дійде, там, взяти якусь людину з кварталу і поставити, да, що все ж таки це повинен бути професіонал, мовити, да, дипломат, якщо про міністра зовнішніх справ казати. Але, звичайно, що від прізвища буде залежати і розуміння того, який напрямок буде. Да, якщо це буде її. Ну там багато дуже прізвищ називається. Якщо це буде там про європейські, про американські налаштовані, все буде зрозуміло. Але це може бути, наприклад, там про російські налаштовані, тоді теж буде зрозуміло. Тому вони не називають цих прізвищ. Тому і це буде далі продовжувати. В Україні за останні 5 років сформувалась основа громадянського суспільства. І нині головне продовжувати слідкувати за діями влади та парламентарів, яких ми самі ж обрали.